10 березня в Миколаївському національному університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського відбувся благодійний ярмарок «Скуштуй млинець, допоможи дитині». Організаторами ярмарку є голова студентського самоврядування факультету дошкільної та початкової освіти Анастасія Кльова, студентська рада факультету, а також викладачі і студенти. Скільки планують зібрати організатори та куди будуть направлені виручені кошти? На даний час у нас вже є третій захід, бо зараз як студенти всі на парах, ми думаємо приблизно зібрати 1000 гривень. Всі вилучені кошти, які ми зібраємо, підуть до нашого Миколаївського дитячого будинку «Червоне сонечко». На ярмарку був представлений широкий асортимент. Солодкі млинці з варенням, сушеним молоком, бананами, сиром, солоні млинці з м'ясом. Подібні ярмарки проходять в університеті кожного року, тому й не дивно, що викладачі та студенти взяли активну участь. Ви також долучаєтесь до благодійної ярмарки? Звичайно, тільки знали, що проводиться така акція, одразу прийшли скуштувати блинчики. У нас кожен рік в університеті проходять такі акції від серця до серця. Ми намагаємося допомагати всією групою, всім університетом. Адже це добра справа. Люблю допомагати дітям. Я взагалі люблю допомагати людям, а не лише дітям. Брали ви участь у інших благодійних ярмарках? Чи були, можливо, організатори? Ну, більше приймала участь. Тобто, якщо проводяться ярмарки такого характеру, або збір коштів там, або таке, то обов'язково приймаю участь. Окрім дитячого будинку «Червоне сонечко», організатори відвідують Миколаївський будинок людей похилого віку та інвалідів. А надалі планується проведення більш масштабних благодійних акцій із залученням усіх факультетів. Отож, Новий день також долучається до благодійного ярмарку «Скуштуй млинець, допоможи дитині». Шматок.